прийшли б заробити, а заробляють на вас. Сезонні роботи за кордоном, що можуть перетворитися на рабство. Проблема сучасного суспільства. Як не стати товаром і вберегти себе, розповідали в Острозькій академії. Громадська організація «Чайка» спільно з Міжнародною організацією міграції провели для студентів-журналістів семінар-тренінг «Роль ЗМІ у висвітленні проблеми торгівлі людьми». Одним із компонентів цього проєкту є якраз активізація висвітлення проблеми в засобах масової інформації. І тому цей тренінг ми проводимо з цілею навчити молодих спеціалістів, молодих журналістів розуміти проблему, висвітлювати її в засобах масової інформації з певною компетенцією, специфікою, з дотриманням етики висвітлення цієї проблеми. В Україні ця проблема є досить поширеною. Причина називають недостатньо обізнаність громадян. А саме цей проєкт ми запропонували тому, що дослідження в Україні, яке проводила Міжнародна організація з міграції, воно все-таки показало, що рівень розуміння проблеми торгівлі людьми у українців дуже поверхневий. Конкретні приклади – повчальні фільми та активна співпраця студентів і громадських активістів допомогли ґрунтовніше зануритися в проблему. Тренери пояснювали, як професійно брати інтерв'ю та коректно описувати такого роду ситуації. Про отримані знання та навички розповідає студентка 4-го курсу Катерина. Я дізналася кілька нових законів, які захищають права людини. Я дізналася те, як потрібно поводитися за кордоном, якщо ти виїжджаєш за кордон, що робити перед тим, як ти їдеш. Звичайно, я ще раз впевнилася в тому, що потрібно бути обережною і треба бути освіченою в будь-якій сфері людської діяльності. Спеціальна журналістика – неординарна професія, тому вона вимагає вдалого поєднання теорії з практикою. Саме за таким принципом працюють в Острозькій академії. Використання таких тренінгів інтерактивного навчання під час вивчення навчальних дисциплін є дуже важливим у професійному становленні майбутнього фахівця, журналіста і взагалі фахівця у сфері масової комунікації. Леся Хом'як, Олександр Пахальчук. Новини Острозької академії.